Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 13 березня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. У Хмельницькій обласній філармонії усі концерти, заплановані на період карантину в Україні з 12 березня до 3 квітня, переносяться. Найімовірніше, вони будуть проводитися в квітні та травні. Про це Суспільному розповів директор філармонії Олександр Драган. За його словами, під час карантину проводитимуться тільки камерні концерти в органному залі, який вміщує 100 осіб. Гроші за придбані квитки, якщо людина не має бажання чекати на концерт, повертатимуть в касах філармонії, каже Олександр Драган. У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Старицького усі заходи відміняти поки не будуть. Про це Суспільному розповідає заступник директора закладу Оксана Шиманська. За її словами, деякі вистави та концерти перенесуть, а деякі заходи просто обмежать. Обмеження стосуватиметься, зокрема, вечірніх показів вистав театру Старицького. Поки планують, що на них продаватимуть обмежену кількість квитків, аби глядачів у залі було не більше 100 осіб, каже Оксана Шиманська. Із проханням до батьків стежити за своїми дітьми під час карантину, запроваджено в усіх навчальних закладах Хмельниччини до 3 квітня, звернувся на брифінгу голова облдержадміністрації Дмитро Габінет. Оголошений карантин – це не канікули. Це не означає, що сьогодні діти, які не пішли до школи, мають проводити свій вільний час в закладах дозвілля, збиратися в клубах. Це означає, що треба проводити час або вдома, або на свіжому повітрі, але уникаючи масового скупчення людей. Голова облдержадміністрації каже, на час карантину чиновники скасовують особисті прийоми громадян, їх переводять у телефонний режим. Дмитро Габінет також звертається до священиків усіх релігій та конфесій з проханням обмежити богослужіння чи кількість прихожан у храмах. Ми бачили вже приклади, які були в Україні і у наших сусідів, коли відбувалася певні, я зараз не буду акцентувати увагу додатково, але відбувалися певні заходи масового характеру, саме релігійного спрямування, які були, мали на меті, в тому числі, відвернення коронавірусу. Я закликаю вас, ми живемо в 21 столітті, маємо розуміти, що масовий захід не сприяє боротьбі з будь-яким захворюванням, яке поширюється таким чином, як коронавірус. За словами Дмитра Габінета, експрес-тести на Хмельниччину мають надійти на початку наступного тижня. На засоби індивідуального захисту для медичних закладів з резервного фонду області виділили 1,5 мільйона гривень. У Хмельницькій міській інфекційній лікарні, яка визначена медичним закладом, де готові надавати допомогу хворим на коронавірус і де підготували 40 ліжок у боксах, працює цілодобова телефонна лінія за номером 70-43-61 в Хмельницькому. Заступниця директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяна Косовська розповіла, з жителями області на телефонному зв'язку цілодобово перебуватиме черговий лікар. До нього можна звернутися в разі виникнення симптомів вірусу. Сьогодні, напередодні Дня українського добровольця, хмельницький міський голова Олександр Симчишин зустрінеться з добровольцями-учасниками АТО та ООС. Ірина Бачинська, начальниця управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради, розповідає, зустріч запланована на 12-ту годину. Микола Зозуля, керівник обласного відділення Всеукраїнської організації «Ветеранське братерство», сьогодні організовує концерт пісні «Народження в АТО». Він разом з іншими волонтерами займається організацією дозвілля демобілізованих вояків та розв'язанням їхніх проблем. Одна з них, каже Микола Зозуля, набуття офіційного статусу учасника бойових дій бійцями добровольчих батальйонів. Він особисто своє посвідчення, каже, отримав нещодавно. Та додає, добровольці йшли на фронт не за пільгами, і чимало з них цими пільгами не користуються і дотепер. У нас хлопці вон деякі навіть обласної не отримали є. Ми туди йшли не за тим. Я нічим не користався, навіть землю не брав, хоча можу. Ну їжу в бусику безплатно. Навесні 2014 року, після подій на Майдані, десятки та сотні чоловіків вирушили на фронт добровольцями, розповідає Микола Зозуля, на передовій із псевдобоксер. Чоловік каже, він та інші вояки добровольчих загонів після нетривалих навчань поїхали на схід без форми, без зброї, зібравши лише найнеобхідніше. Микола Зозуля каже, його рідні не вірили, що в Україні розпочалася справжня війна. Мама спочатку взагалі, як вона казала, хлопці грають в війну, улибалась цього всього. Коли я приїхав перший раз і там спілкувався з сусідами, там знайомими, кажу, починається війна, це чітко видно. Ми вже порозуміли, там з ПЗРК ці блокпости стояли. На що всі відповіли, яка війна, успокойся, це все ви собі придумали. На передовій я був в спортивних штанах Marlboro на початку, в берцах і в DPM-куртці. Зброю ми вже там, вже не йшли там. У нас не було
ні зброї, ні їжі, ні форми, у нас не було нічого. Потихеньку якось воно так почало обростати, формуватись. Сюжет про добровольця Миколу Зозулі ви побачите в наших денних випусках новин. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 13:30. До побачення.